виставка «Воїни. Історія українського війська» помандрувала навчальними закладами Смілянщини. Наразі вона демонструється у Балаклеївській школі номер 1 імені Євгенії Гуглі. Ці матеріали розроблені Українським інститутом національної пам'яті. Школярі бачать на своїх уроках патріотичного виховання за ініціативи голови наглядової ради «Сміламаш» Сергія Зборовського. 6 грудня ми всі з вами відзначали День Збройних сил України. В зв'язку з цим в районному будинку культури ми презентували виставку «Воїни», яка присвячена Збройним силам України. А сьогодні на запрошення Ковальської Олени Миколаївни, я дуже її поважаю, підтримую. Це людина, яка робить багато доброго для людей, для села, для району. Ми в вашій школі. Наша Україна має дуже велику історію, в тому числі і військову. І зараз такий нелегкий час для України, коли знову наші воїни захищають батьківщину. В тому числі багато є жителів наших односельчан. На жаль, є жителі, наші односельчани, які вже загинули за визволення і за нашу незалежність України. Така виставка є дуже актуальною. Ви тут сьогодні побачите і знаєте, нагадають нам всю історію, щоб ми її ніколи не забували, бо вона часто дуже повторюється. Така експозиція з 20 розповідей про історію військових формувань на теренах України від часів Русі до сьогодення дуже в нагоді у виховному процесі. Сьогодні для наших дітей наша батьківщина, вона поєднується з поняттям армія. Я армія. Під таким девізом працює наша школа, допомагаючи у цей важкий час. І тому побачити оце все, це дуже важливо. Одна справа говорити, друга справа бачити. Тому ми вдячні організаторам, які привезли нам оці дуже красиві світлини. І ми побачили тут дійсно військову історію від часів Київської Русі до сьогодення. Військо України – це одна із складових збереження незалежності держави. І школярі це розуміють як ніколи, адже в Україні знову точиться війна. Учні Балаклеївської школи є активними помічниками волонтерів, що забезпечують всім необхідним військових на передовій. Багато спілкуються діти із воїнами сучасними, тож історія українського війська для них тема близька і цікава. Виставка дає змогу зазирнути в минуле та подивитися, якими були однострої та зброя українських воїнів у різні історичні епохи. Світлини юні екскурсоводи школи супроводжують інформацію про тип військових організацій, чисельність і озброєння військ, методи воєнного мистецтва та найвизначніші битви. У Балаклеївській школі виставка «Воїни. Історія українського війська» наскільки сподобалась, що вже на неї визріли свої плани. У закладі є музей бойової слави, в який Сергій Зборовський пообіцяв подарувати набір плакатів «Воїни» для постійного користування. Тут і був музей у нас вже дуже давно, але за 2-3 роки ми його реорганізували, модернізували сучасними стендами, до цього доложили руку меценати, і саме головне, люди, які працюють в школі, хотіли створити тут таке, що можна показати людям, і те, в що вкласти можна свою душу. Зараз ним завідує мандрика Віталій Анатолійович, людина, яка тут дуже часто сюди заходить, тут не встигають експонати припадати пилом. І він буквально в розмові перед цим, день-два, сказав про таку ідею, що хочемо доріжку до музею нашої бойової слави увінчати ось такими портретами, які ви сьогодні, не сьогодні, а ще на минулому тижні презентували в нашій школі для виставки. Це історія нашої України, це історія, з якою треба постійно, щоб ми її бачили, відчували, і ми хочемо зробити на стінах, на підході до музею, галерею ось цього розвитку нашого війська. Ну і я так зрозумів, що я вже наперед можу подякувати організаторам цієї виставки, що у нас буде ця можливість, щоб діти бачили і ніколи не забували про те, що безпека і незалежність України – це велике діло, велика справа. Започаткували у Балаклеївській школі номер 1 і нову традицію, коли гості пишуть свої відгуки про заклад у візитаційній книзі. Сергій Зборовський став першим, хто залишив добрі слова побажань з надією на подальшу співпрацю із інноваційною школою Смілянщини.